Коментар свій залишай, кавоварку вигравай. З нами можна не тільки смачно готувати, та й ще й приємні призи вигравати. Привіт, з вами Гострі Язики. І як обіцяли ми, щотижня один з наших підписників отримуватиме електрокавоварку в подарунок. Це означає, завтра, що у нас завтра? Завтра в нас вже п'ятниця. Отже, завтра в випуску ми визначимо нашого переможця, і наша перша кавоварка вже поїде до нього. Нагадую, кавоварку ти маєш шанс так само виграти, отримати в подарунок від Гострі Язики. Що для цього потрібно? Зробити перепост будь-якого нашого кулінарного випуску «Гострі Язики» та обов'язково залишити мінімум 5 коментарів під відео. Отож, за найкращий коментар, кавоварка в подарунок і повітряний цілунок. Сьогодні, дорогенькі мої, сьогодні у нас непростий рецепт. Непростий рецепт, я не знаю навіть, як його назвати, але ж інгредієнти, склад рецепту, ви ж бачите, занадто простий. У нас майонез, перець горошок чорний та суміш перців. Хтось використовує в цьому рецепті чорний перець. Я спробую, не знаю, чи вийде в мене, але спробую виграти смаком та використовуючи суміш перців. Перед тим, як перейти до самого приготування, ви знаєте про те, що Гострі Язики – це абсолютно не про красиву кулінарну картинку. Гострі Язики – це абсолютно не про рецепт. Це шоу, де ми перевіряємо рецепти, це шоу, де ми коригуємо дещо, так? Це шоу для тих, для чайників. Давайте одним словом, все ж таки в нас молодіжне шоу. До речі, мені цікаво почути, яка аудиторія дивиться Гострі Язики. Напиши свій вік, можливо, навіть місто рідної України, в якому ти проживаєш. Напиши в коментарях, будемо знайомитись ближче. Також Гострі Язики – це шоу для тих, хто не вміє готувати, хто дивиться та читає лячно всі ті рецепти в інтернеті. Одним словом, Гострі Язики вам все показують, все пояснюють, маючи свій досвід прямо тут на знімальній площадці, дають якісь, як зараз модно висловлюватись, лайфхаки, одним словом, поради. Поїхали! Сьогодні в нас салат майонезний. Майонезний салат, його ще називають змійкою. Я коли читав той важкий рецепт, я подумав, як же ж мені креативно його назвати, і прийняв, знаєте, рішення. Якщо, до речі, у вас будуть якісь креативні назви цього салату, котрий ми сьогодні з вами будемо готувати, пишіть в коментарях. Можливо, саме той коментар і стане переможцем та отримає в подарунок нашу кавоварку. До салату повертаємось. Я коли читав той складний рецепт, то прийшла мені, хоча він дуже-дуже швидкий, прийшла мені така ідея в голову. Знаєте, я хочу цей салат присвятити, точніше рецепт подарувати тим, хто в гості очікує те, що. Чому? Тому що змійний салат – це коли те, що вже на порозі. А буває ж таке, згідні? Я взагалі, до речі, не люблю оцей вислів типу: я зараз заїду до тебе в гості, я проїжджаю мимо. Чим я зайнятий? Чи дома я, чи не дома? Телефонуєш мені, кажеш про те, що я заїду, бо я мимо. Так їдь собі мимо. Одним словом, до тещі. Так оцей салат, а в нас тещі люблять, полюбляють. От, знаєте, приїхати в гості, бо проїжджала мимо. Оцей салат, дорогі хозяюшки, домогосподарочки, в принципі, чоловіки так само. Для тих, до кого вже теща прийшла. Або телефонує, каже, я йду мимо, зайду в гості. Хоча теща, мені здається, ніколи не телефонує та не говорить.
Вона просто появляється, з'являється якимось чином в дверях, і все. А на столі у вас що? А на столі у вас, вибачте, що? А на столі у вас пусто. Пусто? Та щоб показати себе хазяйновитим, щоб показати всі свої кулінарні таланти, я, Варцаба, ведучий гострих язиків, навчу вас швидкому приготуванню цього салата. Він, я надіюсь, сподіваюсь, він у нас вийде так само смачним. Все, 3 хвилини, засікайте час. 3 хвилини, зміїний салат у вас готовий, теща задоволена, і ви не опозорені. Поїхали. І так, майонез. Нам для того, щоб так стояти. Взагалі база цього майонезного салату – майонез. Майонезний салат «Змійка» готується на основі майонезу. Я полюбляю європейський майонез. Я в кулінарії не використовую, не люблю інші майонези. Тим паче терпіти не можу майонези з якимось там присмаком, з якимось там додаванням якихось добавок. Майонез – це майонез. Колись, до речі, я намагався приготувати майонез домашній, от тільки не пам'ятаю рецептуру. Але він у мене виходив рідким, надто рідким. Я пам'ятаю, побував у друзів в гостях, і на столі майонез, о, який смачний, який я сама приготувала. З тих пір я намагаюсь приготувати домашній майонез, в мене не виходить. Але 7 гривень і майонез на столі, коли теща на порозі. Відкриваємо наш майонез. Де мої ножниці? Для того, щоб відкрити майонез та розпочати приготування нашого салату, ножниці повинні бути кухонними, добре наточеними. Якщо не наточені, будь ласка, підгостріть їх. От як мої, не наточені. Прийдеться мені свої ножниці нагострити. Я думаю, у кожної домогосподарки є така штучка дома, дрючка для наточування ножів та іншого кухонного приладдя. Вибачте. Так, секунда. Наточили ми наші ножниці, можемо переходити до приготування салату. І так, відкриваємо ми наш майонез. Нагадую про те, що ти не пожалкуєш, ти взагалі не пожалкуєш, подивившись цей випуск, тому вже став лайк. Ти не пожалкуєш ніколи про цей рецепт, тому що теща буде задоволена. Дівчата, скажіть, будь ласка, пишіть в коментарях, от мені цікаво, ваша теща задоволена вашим процесом приготування, чому я не просто так сказав процесом, так? Чи задоволена теща стравами, котрими ви її пригощаєте? Найцікавіше запитання до вас, дівчата, чи полюбляєте бути на одній кухні разом з тещею, особливо коли у вас тут котлетки шкварчать, в духовій печі курка випікається, курка, а інша курка пригає і говорить, в тебе вже горить, в тебе вже згоріло. Я на кухні люблю бути один. І так, відкриваємо наш майонез. Чому я люблю взагалі бути на кухні один? Тому що для мене це як щось таке інтимне. Для мене кухня, для мене приготування будь-якої страви – це щось святе. От я полюбляю вимкнути телевізор. От бачите, ми зможемо камеру повернути?
От в мене телевізор на кухні, я полюбляю увімкнути якусь програму «Один за всіх», чи там хто що там дивиться, неважливо, подивитися цю всю бредятину на телеканалі СТБ і паралельно щось готувати. У мене один мінус на кухні – це я коли готую, отут я готую, а тут все, вибачте, все засрано. Але ж, коли вже страва на плиті і я до неї більше не повертатимусь, я починаю займатися прибиранням. Щастя, що я ніколи не мию посуду, тому що в мене посудомийна машинка. Тому я... Нарешті ми відкрили наш майонез. Дорогенькі мої, для того, щоб побудувати фундамент цього салату, не робіть помилку, котру зробив вже, в принципі, я. Я надрізав занадто багато, і в мене дуже велика дирка, і воно буде в нас некрасиво, мені здається. Хоча я зможу якось пальцями прикрити. Не про це. Починаємо наш салат змійка. Найголовніше, щоб на смак все було чудово. Тарілку вибирайте біленьку, тому що вона на столі перед тещою буде все ж таки дивитись. Але в кінці, коли подивитесь на презентацію рецепту, ви зрозумієте, що все ж таки я був неправий, тому що краще всього цей салат подавати на темній тарілці. Навіть я б сказав на чорній тарілці. І так, починаємо. Ви пам'ятаєте так, що гострі язики – це не кулінарне шоу, де б я вам показував красиву, естетичну картинку нашої страви. В результаті я вам все покажу. Бачите, в мене база виходить дуже широкою, тому дуже вас прошу, не відрізайте пакет з-під майонезу великим, ну ви зрозуміли, щоб дирочка була геть малесенькою дирочка. І коли дирочка малесенька, воно входить на нашу, ну одним словом, коли дирочка малесенька, воно виходить красивіше, повільніше, спокійніше, в тебе руки не трусяться, і база виходить більш привабливою. Так, в мене трішки не вийшло, тому ще раз наголошую, краще, дівчата, краще, зараз буду підправляти, краще робіть все ж таки маленькі дирочки, тому що, бачите, мені тепер прийдеться це все підправити. Ага, я думав, що це все швидко. Ну, не мій випадок. Мені здається, вийшло. Далі. Чорний перець горошком або ж суміш перців. Давайте я все ж таки оберу суміш перців, тому що їх тут багатько, різнокольорових, і виберемо найкращі. Вибираємо найкращі наші горошинки. Давайте, ой, червоні, мені теж червоні так подобаються. Але все ж таки, щоб воно все виглядало красиво та зрозуміло для тещі. Посипались. Обираємо чорні. Все ж таки потрібно, слід було мені відкрити не суміш перців, а чорний перець горошком. А давайте так і зробимо. Горошинки. Продовжимо. Будьте обережними, щоб
Це акуратно. Тут руки тремтять, звичайно, я не можу потрапити. Ну, десь, ай, десь тут воно повинно бути, так? О, так, перше у нас око є. Йдемо далі. Руки тремтять. Ну, чесно, відверто сказати вам, що цей салат простий. Відверто вам сказати, що ні, в мене є горошинка побільше. Що салат швидкий, ви бачите, ні. Я хотів його віднести до рубрики, знаєте, як ото сніданок за 5 хвилин. Але ж ніякого за 5 хвилин не виходить, тому що ру. Ай! Ай! Давай звідтіля, ти ж у нас не косоока. Так. Десь тут. Так. Маємо. Ну і продовжуй. Ой, за. Ой, що я наробив? Треба прибрати. Так. Ну і звичайно ж, що ніяк ми не обходимось без нашого гострого язика. А в мене нема червоного перцю. Так, в мене червоного перцю немає. Погано я підготувався до знімального процесу. Проте ми маємо жовтий перець. Ну, нічого, зробимо жовтим. Так, поки нашу страву відкладемо, беремо дощечку. Геньки, дівчатка, не беріть великий кусочок. Геть, зовсім-зовсім маленький кусочок. І ви повинні оцю долю. Ні, це дуже великий язик. Це буде великий язик. Я розумію, що те ще. І робимо його. Я не знаю, ну чесно, казали в рецептурі, в рецепті писали, що салат швидкий. Ай! Впало, впало. Нічого подібного, дівчата, хлопці, салат абсолютно, аж ніяк, ви ж бачите, не швидкий. Його не можна віднести до рубрики швидкого приготування. Ой, головне потрапити. Ой. А! Ну все, як є, так є. Ви тільки-но подивіться, яка красота. Ну що ж, перейдемо до дегустації. Наша страва, наш салат, змія, зміїний язик, тещин язик, називайте як його хочете, готовий. Ми очікуємо гостей. Наша теща вже на порозі. Давайте перейдемо до дегустації. Перейдемо до дегустації. Так, ніж оцей, нехай лежить на про всяк випадок поруч. Пробуємо. Давайте я розпочну з хвоста. Мені здається, хвіст буде все ж таки найсмачнішим. Перейдемо. І так. Що я вам можу сказати, дорогенькі мої? Заради цього смаку все ж таки слід було витратити 15 хвилин свого часу на приготування салату. Воно того варте. Мені трішки, буду відвертим, мені трішки не вистачає, точніше, вже проговорюсь, не заважає. Заважатиме вона зараз, коли прийде. Мені трішки не вистачає чогось м'ясного. Хоча, в принципі, ви можете купляти майонез з якимись там добавками. Майонезів наразі багацько. Я думаю, все ж таки, до речі, наступного разу хочу спробувати смачно. Наступного разу хочу спробувати цей же салат. Надіюсь, це буде скоро, коли до нас будуть гості йти. Цей же салат на соусі.
Так, давайте оберемо соус. Соус тартар. Тартар на грибній основі, аромат грибів. Це буде смачно. З вами були Гострі Язики. Користуйся моїми рецептами і те, що тебе любитиме. До зустрічі. Не забуваємо, друзі, не забуваємо про кавоварку в подарунок. Та не забуваємо, приєднуємось до нашої платформи TikTok. Має чудові рецепти для програми «Гострі язики». Приєднуйся до телеграм-каналу нашого «Гострі язики». З вами був Варцаба. Одним словом, я доїдаю, буде дуже смачно. До зустрічі. Завтра в п'ятницю ми вже почуємо, хто став переможцем оцієї чудової кавоварки. Бай-бай!